дійсно, вони жили досить довго в епоху такого солодкого лібералізму, який дозволяв їм жити припіваючи, а ще й за американські гроші, да ще й за американську безпеку. Тут я також з Трампом абсолютно згоден, а чому ні? Чому ні? Але мені кажеться, цей стан лібералізму, він потрошки проходить. Будемо сподіватися, що і наші дипломати там будуть більш активні. Будуть більш активні для того, щоб перевернути їхній цей світу, вивести їх із цього стану. Бо рано чи пізно з цього стану будуть виводити російські ракети, і тоді вже буде пізно. На жаль, отак суспільство живе. Тому наша робота, наша постійна, більше ми нічого не можемо зробити. Наше горе ми показали. Наші біженці знаходяться там. Вони це проковтнули. Ймовірно, я кажу, що тепер давайте умножимо на 2. Потягнете, не потягнете.